Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. Вітаю вас у проєкті «30 хвилин тому вперед». Сподіваюсь, за 30 хвилин нашого з вами спілкування ми краще зрозуміємо те майбутнє, до якого йдемо і за яке боремось. Сьогодні ми продовжимо огляд дуже класних статей, які вийшли у Сполучених Штатах Америки. Минулого разу ми говорили про статтю у Washington Post. Сьогодні ми будемо говорити про статтю у менш відомому виданні Foreign Affairs, присвяченому питанням зовнішньої політики. Одразу зауваження. Коли ми посилаємось на, в тому числі, можливо, в першу чергу, на авторитетні західні видання, ну, це не означає, що їхній авторитет є от таким от беззаперечним. Тому що і Washington Post відзначався свого часу не дуже, скажімо так, недолугими статтями щодо України. І от Foreign Affairs свого часу він публікував того ж Генрі Кісінджера, колишнього держсекретаря Сполучених Штатів Америки, котрий помер от минулого тижня. Треба сказати, що пан Кісінджер, ну, герой холодної війни, один із авторів розвалу Радянського Союзу, лауреат Нобелівської премії, але він залишився людиною 20-го століття. Ось у нього була ідея такого світового геополітичного трикутника: Сполучені Штати, Китай і Росія, точніше те, що виникне на місці колишнього Радянського Союзу. От він сподівався, що Росія може стати демократичною країною, і от одним із таких світових центрів світової політики. Ну от Генрі Кісінджер недооцінив диктаторський наратив Росії, її історичний алгоритм розвитку. Нічого демократичного на місці Росії, як би її не називали, виникнути не може. І Кісінджер, тим не менш залишаючись от в цьому застарілому алгоритмі 20-го століття, він свого часу у 2008 році виступав проти прийняття України в НАТО. Він потім говорив, що Україна має поступитись територіями, захопленими Росією, в обмін на мир. Але, тим не менш, навіть от такий динозавр 20-го століття, пан Кісінджер, от минулого 22-го і цього року, 23-го, власне, ну, незадовго до своєї смерті, він сказав, що він визнав свої помилки і змінив ставлення щодо України. Ну, в усякому разі, хоч помер, хоч цим спокутувавши свої гріхи перед Україною. Я до чого? Навіть Генрі Кісінджер визнав свої помилки щодо України. І чому важливо аналізувати сьогодні якісну західну аналітику? Її, до речі, не так багато, тому що якщо Washington Post американський або New York Times, або англійська Time чи Guardian, це політику видання, Economist, це якісні видання, хоч і вони допускають певні перекоси щодо України, вони працюють все ж таки на свою, в першу чергу, аудиторію, за ними стоять певні політичні сили, як от Washington Post є таким собі рупором Демократичної партії Сполучених Штатів, то є видання, на яких, які нам відомі, скажімо, The Guardian або Bild німецький, Mail, знову ж таки англійська. Але це жовті видання, яким довіряти дуже часто і не варто. Тому я в першу чергу посилаюся на якісну аналітику, але саме як на окремі статті. От вони класні, і ту статтю, про яку ми будемо говорити сьогодні, теж я дико рекомендую прочитати усім. Я і зроблю її, наскільки зможу, повний огляд, але тим не менш посилання на оригінал, звісно, прикріплю до свого відео. Шукайте, будь ласка, це в Ютубі, у Фейсбуці, в інших соціальних мережах. Так от, чому важливо говорити про ці статті зараз? І, до речі, це знову ж таки про недолугу українську журналістику, яка не робить аналізу от таких от якісних матеріалів, тому що посилання на статтю в Washington Post, яку ми аналізували минулого разу, я знайшов лише у одного доволі якісного українського політичного блогера Миколи Давидюка. Пану Миколі мої вітання. От він теж зробив такий огляд вже після того, як його зробили ми з вами, на статтю в Washington Post. А от на статтю у Foreign Affairs не посилається чомусь ніхто. А це саме от той матеріал, який потрібно розповсюджувати і для української аудиторії, і в першу чергу для аудиторії західної. Тому що в цій статті
аналізується, чому Україні та Заходу невигідні переговори з Росією, тому що жодних переговорів з агресором бути не може, і будь-які переговори Росія на нинішньому етапі, ну, Росія, недоросійська, недофедерація, розцінює як слабкість і можливість закріпити свої тимчасові завоювання на території України, ну, і в світовому політикумі в тому числі. І от зараз, користуючись тим, ми згадаємо, в тому числі і стаття Foreign Affairs посилається на статтю генерала Залужного, знову ж таки, дуже якісну статтю, яку, на жаль, не всі уважно прочитали. В чому небезпека, зараз розкажу. Так от, зараз складається така ситуація, коли Росія буде тиснути на фронті і буде тиснути в інформаційній війні, що ми і спостерігаємо для того, щоб схилити Україну та Захід до переговорів і таким чином закріпити свої завоювання на території України. Ну, знаходяться у нас недолугі деякі, як от доктор Комаровський, котрий говорить, що нам потрібно віддати ці території заради миру. Ну, доктор Комаровський, він звик колупатися, вибачте, у соплях. І краще йому не лізти в політику, в те, в чому він не розуміється. Тому що будь-яке закріплення завоювань Росії на території України усього лише означатиме наступну війну, ще більш жорстоку, і вже війну для наших дітей і для наших онуків, хоча наші діти вже воюють. От в цьому і є небезпека, а і ці ж наративи підхопили дехто на Заході. От минулого тижня відбувся саміт ОБСЄ, абсолютно безпорадної міжнародної організації, яка з 2014 року, ну, всі знають про міжнародних спостерігачів ОБСЄ, які, власне, особливо так і не фіксували факту воєнних злочинів російського агресора проти українців і взагалі виявились, ну, такою міжнародною організацією, котра лише споживає величезні бюджети міжнародних донорів. Так от, на цьому саміті минулого тижня там виступали і Лавров, і путінська маріонетка Орбан та його міністр зовнішніх справ Сіярто. Абсолютні антиукраїнці і, по великому рахунку, наші вороги в цій ситуації. І все це знаходить свою певну аудиторію. Тому нам зараз важливо тиснути і вигравати в цій інформаційній війні. До речі, приклад того, як вони тиснуть, росіяни, я маю на увазі, вони намагаються хоч якийсь просування, хоч щось захопити на фронті, щоб це стало їхнім аргументом у переговорах, на яких вони, знову ж таки, наполягають. Згадаємо виступ Путіна на саміті G20, де він говорив, ні, ми тільки за переговори, це ж Україна проти переговорів. А що таке переговори для Путіна? Це, в першу чергу, капітуляція України і завоювання, залишення за Росією вже захоплених територій. Тому повертаємось до цієї статті Foreign Affairs. Називається вона «Стратегія для України. Як Захід може допомогти Києву у довгій війні». І от з першого рядку, вони посилаються на статтю генерала Залужного, яку не всі уважно читали. Тому що багато хто зачепився за фразу, котра була в цій статті, про те, що ситуація зайшла у глухий кут. Але це не означає, що у глухий кут зайшла взагалом війна, і що Україна не бачить своєї перемоги. Якраз свою перемогу ми в першу чергу і бачимо, в тому числі завдяки таким людям, як блискучим нашим військовим, таким як в тому числі генерал Залужний. Так от, пише Foreign Affairs, 1 листопада генерал-майор України Валерій Залужний змінив дискусію про війну його країни з Росією своєю заявою про те, що, як і під час Першої світової війни, в інтерв'ю для The Economist, українська та російська армія досягнули рівня технологій, який ставить нас у глухий кут. Мається на увазі ситуативний нинішній глухий кут, а не глухий кут у війні загалом. І це не означає, що Україна не бачить своєї перемоги, тому що якраз свою перемогу то ми бачимо, в тому числі завдяки таким блискучим військовим, як генерал Залужний та його підлеглі. Але за оцей от глухий кут багато хто зачепився, неуважно читаючи статтю Залужного, тому що Залужний далі розкладає, як і завдяки чому Україна може і переможе у цій війні, яка
для цього потрібна допомога. Але ось ця фраза для глухий кут, про глухий кут, вона знайшла свою аудиторію і, знаєте, знайшлись такі песимісти в першу чергу на Заході. І от американські журналісти пишуть, що перед тим, як Україна почала контрнаступ у червні 23-го року, Вашингтон висловлював оптимізм, що українська армія зможе швидко досягти великих військових успіхів і забезпечити Києву сильнішу позицію на переговорах, що змусити Москву піти на поступки. Цього не сталося. Небагато територій перейшло в наші руки. І великі надії змінилися сумною розповіддю про безвихідь. У розділеного Конгресу, я вже розповідав вам про ситуацію в американському Конгресі, до речі, цього тижня вона обіцяє змінитись, про це пізніше скажу. Так от, у Конгресу, швидше за все, немає такої собі сталевої гори, як офіційні особи США назвали матеріальні засоби, які вони передали Україні на початку 23-го року, щоб передбачити відновлення контрнаступу у 24-му році, а європейські країни не надають обіцяної допомоги. І зараз важливий перехід. Але Україна та її союзники повинні дивитися в очі і не боятися нинішньої реальності війни. Їм слід погодитися погодитися з ідеєю про багаторічну війну та довгострокове стримування Росії та підготуватися до неї, а не сподіватися на те, що швидкий український тріумф або за його відсутності неминуче рішення шляхом переговорів. На жаль, сталося, що українського тріумфу у 23-му році не сталося, але і переговори будуть означати для нас одне – поразку. І це підтверджують якісні американські журналістики. Переконливої перемоги не гарантує ні Україна... Тут блискуча фраза. Давайте ще раз я її прочитаю. Переконливої перемоги не гарантує ні українська доблесть, ні російська дурість. І будь-яка надія на те, що зараз переговори можуть піти на користь Україні, наївна. Росія не стає більш податливою чи більш сприятливою для компромісів. Насправді, прагнення Кремля змінити весь міжнародний порядок через насильницький конфлікт можуть бути більш амбітними зараз, ніж вони були рік тому. Тому що на фронті досягнута певна ота рівновага, яку можна назвати у тому числі глухим кутом, але ця рівновага, вона недовго триматиме. Вона відбулась в першу чергу тому, що під час підготовки до контрнаступу і самого нашого контрнаступу Захід дуже сильно затягнув із наданням військової, в першу чергу військової допомоги, і це дало агресору фактор часу побудувати оту саму лінію Суровікіна, оті самі мінні поля, в які, власне, і вперлась наша армія і не може подолати. А подолати можна лише ціною величезної кількості людських життів своїх воїнів, своїх українців. Ми, безумовно, бережемо. І як який-небудь Жуков на просто пускати піхоту мінними полями ми піти, безумовно, не можемо. Тепер повертаємось до статті. Знову ж таки, пряма мова. Але війна для України не програна. Це далеко не так. Захоплені першими успіхами та високим моральним духом Києва прихильники України звикли до приголомшливих українських тріумфів. І все ж таке обрамлення війни Давида проти Голіафа породжує занадто багато песимізму, коли українські війська борються або заходять у глухий кут з російськими військами. Навіть тупикова ситуація, якою розчаруванням не здавалося, означає величезне досягнення. Це, знову ж таки, важлива констатація. До лютого 22-го року ідея, що Україна зможе досягти військового паритету з Росією, здавалася б взагалі фантастичною. Зверніть увагу, як змінилася риторика у деяких західних лідерів, того ж Шольца, того ж канцлера Німеччини, того ж Єнса Столтенберга, генерального секретаря НАТО, ну і навіть такого собі президента Франції Макрона, який... Оце була його ідея, давайте допоможемо Путіну зберегти обличчя. Шольц і німецький політикум взагалі відмовлявся надавати Україні військову допомогу. Там в їхньому Бундестазі обговорювалося, чи надавати Україні 5 тисяч броніків, чи не надавати. І де зараз ці дискусії? Шольц при всіх наших питаннях до Німеччини, але це один із яскравих західних проукраїнських лідерів. Ну, так само, як його міністерка зовнішніх справ Анналена Бербок і американські, вибачте, німецькі
леопарди, німецькі гепарди, німецька техніка, німецька допомога – це дуже суттєва допомога, хоча Євросоюз, знову ж таки, не виконав всіх своїх обіцянок для допомоги нашого контрнаступу щодо 155-го калібра, але про це далі. Щоб досягти прогресу зараз, західним і українським лідерам потрібно згуртуватися навколо досяжних стратегічних цілей. Найактуальнішим є стримування російських військ не лише для того, щоб захистити все, що досягла Україна, а й для того, щоб зробити присутність Росії на українській території якомога найнебезпечнішою. Слід постійно чинити тиск на позиції Росії, орієнтуючись на перспективу. Зверніть увагу, про перспективу мова йдеться. Це неможливо, тобто про перемогу. Це неможливо зробити без військової підтримки США, виправданої не твердженням, що перемога не за горами, а аргументом, що стримування Росії є основним інтересом Європи та США. Стримування – це політика, яка вже має успіх в Україні. І було б невдалою ідеєю відмовлятись від цієї ідеї. Тобто мова йдеться не про те, що зараз ми як підемо в атаку, як переможемо всіх, а навіть перед нашим контрнаступом, коли всі очікували якихось, ну, покладали на нього безумовно сподівання, були і в нашому суспільстві, і в політикуму, і в західному політику, от такі, знаєте, шапкозакидальницькі ідеї. Зараз ми зіштовхнулися із суворою реальністю, і я треба зрозуміти, що ця реальність остаточно відкрила очі, ну, всім наївним, котрі сподівалися на те, що на якусь швидку перемогу. Наш ворог небезпечний, це не відкидає того, що вони агресивні, тупі мавпи з гранатами, але тим не менш мавпу з гранатами теж треба сприймати як небезпечного ворога. Оптиміст Заходу щодо контрнаступу також випливав із масштабу та якості військової допомоги Україні. Протягом весни 2023 року Сполучені Штати та європейські країни надали Києву частину свого озброєння. Передові танки, ну, про передові танки це вони трошки перегнули, ракети, хоча їх темпи були повільними, і вони затримали певні системи, такі як, наприклад, винищувачі F-16 та ракети великої дальності «Атакамс». Зауважу вам, що і про F-16, і про «Атакамс» йшлося з самого початку російського вторгнення, але от до F-16, як до певного чинника нашої майбутньої перемоги, очевидно, що як з об'єктивним фактором ми зустрінемось вже на початку наступного року, ну, туди ближче до весни в кращому випадку. Тим часом російські військові страждали від поганої координації, слабкої мотивації та загального відчуття безсильності. Контрнаступом Київ планував перерізати російський сухопутний міст до Криму та зруйнувати моральний дух Росії. Всього через два тижні після початку контрнаступу з нападів у Донецькій та Запорізькій областях і ударів безпілотників усередині Росії прискорення невдач Москви завершилося повстанням Пригожина і тижнями контроль Путіна над вони тут пишуть кумедним повстанням Пригожина і тижнями контроль Путіна над владою здавався більш крихким, ніж будь-коли. Однак лише за кілька місяців ситуація виглядає менш сприятливою для України. Путін таки стабілізував свій уряд і структуру військового командування. Ну, і тут треба сказати, що про його домовленості із Північною Кореєю, завдяки яким їм вдалося на певний час вирішити питання снарядного дефіциту. Невелика група республіканських законодавців зараз використовує свій вплив на поміркованих республіканців, щоб спробувати зупинити фінансування України. Знову ж таки, минулого разу говорили, що там 31 американський сенатор із таких не найадекватніших республіканців-трампістів. Вони вимагають припинення допомоги Україні, але це не для припинення допомоги Україні як факту. Вони таким чином вирішують свої політичні справи, рахуючи те, що наступний рік для Сполучених Штатів буде вибором президента. І американці, ну, усіляко заважають, республіканці, вибачте, усіляко заважають демократам, ну, от, виглядати більш, набирати свої політичні дивіденди, в тому числі за рахунок підтримки України та Ізраїля. І одразу скажу, що новий спікер Нижньої палати представників Конгресу Сполучених Штатів Майк Джонсон, хоча він один із тих республіканців, котрі свого часу не голосували за підтримку України, це не означає, що він проти підтримки України. Це питання, от скільки крові ще поп'ють
республіканців з демократів. Але навіть Майк Джонсон, він поза минулого тижня сказав, що цього тижня, коли виходить ця передача, от в Конгресі все ж буде розглянуто питання допомоги Україні, ну і будемо стежити за цим, за цією дискусією. І безумовно, що рано чи пізно це питання буде вирішене, і допомога Україні, і Україні, і допомога Ізраїлю безумовно буде. От, ну, чи буде воно вирішиться це питання вже цього тижня, чи ні, будемо дивитись. В будь-якому разі воно вирішено буде. Навіть якщо Сполучені Штати та Європа викинуть усі свої зобов'язання щодо військової допомоги Києву, війна може не розгорнутися рішуче на користь України. Сполучені Штати схвалили поставку бажаних F-16 у 2024 році, але вони можуть бути менш корисними, коли зрештою прибудуть. Ну, тут залежить, тому що F-16 – це літаюча платформа, і це залежить від того, наскільки сучасною буде ця літаюча платформа передовими радарами, чи буде вона укомплектована і системою навігації, котрі в рази покращать точність американських снарядів. Продовжують цитувати видання. Незважаючи на тупикову ситуацію на полі бою, переговори не є вірним виходом із нинішнього глухого кута. Кремль із задоволенням вів би переговори про майже беззастережну капітуляцію України. Але враховуючи, що Україна не просувалася на полі бою більше року, переговори, які проводяться зараз, ризикують у кращому випадку повторити дипломатію, що стояла за неефективними мінськими угодами, які завершили війну на Донбасі 2014-2015 років. Ну, уточнимо, завершили активну, можливо, фазу війни на Донбасі тоді, не стримуючи волі Росії контролювати Україну. Ці угоди дали Росії надто свободу для нарощування військових активів на українській території, проклавши шлях для набагато агресивнішого вторгнення через 8 років. Це ще раз про те, що переговори, якби вони відбулись, якби відбулись якісь домовленості от у такій ситуації, означали просто продовження за деякий час вже нової і ще більш агресивної війни. Такий досвід ми вже маємо. У Путіна немає очевидних причин йти на добросовісні поступки Зеленському. Російська економіка поки що витримала війну. Насправді Кремль довго збільшував військові витрати та закуповувався. Росія зберігає можливість призначення додаткової мобілізації. Схильний до зарозумілості, Путін, ймовірно, уявляє свою колишню спеціальну військову операцію як багаторічну війну, в якій Росія матиме силу для перемоги. Поки він зберігає таку позицію, переговори не пропонують виходу з лабіринту цієї жахливої війни. Україна і Захід перебувають у складному стратегічному становищі. Тут переходимо до висновків. Але не все так похмуро, і Києву, і Заходу варто остерігатися пораженчества. Перемоги у війні можуть прийти несподівано, і надалі країнам, які підтримують Україну, доведеться знайти баланс між самовпевненістю та тверезістю. Для тверезості потрібна чесність. Ані перемога України на полі бою, ані переговори, в яких Київ виходить із сильної позиції, не за горами. Ще раз. Пише американське видання, ані перемога України на полі бою, ані переговори, в яких Київ виходить із сильної позиції, не за горами. Впевненість у собі вимагає терплячого та стійкого стримування, ніколи не послабляючи тиск, який чиниться на російську присутність в Україні. У військовому плані Захід має сприймати війну не просто як зупинку російського територіального просування і захист українських громадян, а як утримання Росії від рівноваги. Покращена здатність України, тут вони говорять про наші успіхи, про те, що ми фактично, не маючи власного флота, вигнали російський флот із Криму. І от про Крим. Крим, який довгий час був цінним трофеєм для Путіна, більше не є привабливим місцем для життя та відпочинку росіян. Ну, на життя і відпочинок росіян нам то чхати, але важливіше. Україна поставила його в радіус дії ракетних ударів, і Росія повинна двічі подумати, перш ніж ставити там на якір кораблі та підводні човни, аби робити Крим логістичним центром. Деградуючи російський флот, Україна вже відновила деякі перекриті судноплавні шляхи у Чорному морі. Довгострокове стримування з боку Росії може піти лише на користь України, і це більш грандіозна мета, ніж гучна перемога на полі битви. Лідери України гостро усвідомлюють внутрішню напруженість у західних країнах і військові виклики Києва.
Щоб заохочувати подальшу підтримку Заходу, Київ має спиратись на західні інвестиції в Україну, на стримування Росії, наголошуючи на тому, що перемога над Росією є в інтересах Заходу, так само, як і України. Російська армія загрузла в Україні, і в результаті регіональний вплив Москви в Центральній Азії та на Південному Кавказі зменшився. У разі їхнього успіху було б навпаки. Стримування Росії слід концептуалізувати і відзначати як постійний континуум дій, який розпочався до лютого 22-го року і набув чинності з українською обороною Києва та просуванням на полі бою восени 22-го року в результаті наших блискучих операцій на Харківщині, власне, на Київщині, потім Харківщина і Херсон. Стримування за визначенням може забезпечити лише часткові перемоги. І з цієї причини слід очікувати підйомів і падінь суспільних настроїв у країнах, які є союзниками України. Ці злети та падіння роблять це ще більш вартісним для західних лідерів, які чутливі до приливів оптимізму та розчарування. Це допоможе обидвом сторонам у воєнних зусиллях України та покращить моральний стан союзників України. Дотримання послідовної реалістичної стратегії серед припливів і відпливів настроїв у великій війні – це і є джерелом впевненості. Тобто, про що говорить Foreign Affairs? Не піддаватись оцим розкачкам, які намагаються влаштувати Росія. Наша стратегія, вона вже визначається самим ходом цієї війни, як і наша перемога. У нас буде вкрай складний перша половина наступного 24-го року, але от у другій половині, або ближче там до осені чи до зими, будемо сподіватися, що це станеться раніше, ми самі відчуємо перелам у ході цієї війни, якщо не будемо падати духом самі і не давати падати духом нашим союзникам. Я обов'язково зроблю окремий випуск про те, чого нам очікувати у 24-му році, і це не буде прогноз від яких-небудь гадалок, тарологів чи псевдоекспертів, а це буде прогноз, базований на от такій якісній аналітиці, яку дають нам в основному західні джерела, ну і деякі українські. Наступний рік, початок його буде складним, але розумієте, він призведе до нашої перемоги. Я ще раз вам нагадаю приклад чудового письменника Стефана Цвейга, який разом із дружиною наклали на себе руки у лютому 42-го року, вважаючи, що весь світ загрузився у нацистську темряву і цивілізації прийшов кінець. Вони не побачили, ні потім відбулася реванш американців під Мідуеєм за Перл-Харбор. Вони не побачили Тегеранської конференції, яка відбулася наприкінці 42-го року, де лідери вже говорили про перемогу. Так от, так само, як Foreign Affairs говорить про нашу перемогу і про нашу стратегію перемоги, якої повинні дотримуватись і ми, і наші західні союзники. Повірте, у нас не те, що світло в кінці цього тунелю. От для Росії темрява в кінці цього тунелю, вона сама загнала себе не у ситуативний, а цивілізаційний глухий кут. Росії не буде. В усякому разі того, що зараз називається недоросійською, недофедерацією. І якщо росіяни так люблять свою країну, деякі з них, то краще замість однієї Росії нехай буде 7, чи 10, чи 15. І називатись вони будуть зовсім не Росією. І ми, запевняю вас, це ще побачимо. І це буде якраз фактором отієї величезної стратегії, якісної, продумає наперед, на перспективу, на роки, яку пропонують нам аналітики з Foreign Affairs. От і про що я вам, власне, сьогодні і розповів. Безумовно, до цих тем ми ще будемо повертатись, тому що навіть, от бачите, 30 хвилин не вистачає, щоб обговорити все, що опублікували американські аналітики, але, безумовно, на ці джерела і на цю інформацію, і на те, як буде розвиватися ситуація, ми будемо ще посилатись і це обговорювати. Цього тижня чекаємо, особливо уважно стежимо за американським конгресом, як буде вирішено питання щодо допомоги Україні. Для України це для нас надзвичайно важливо. Обов'язково побачимось. Слава Україні!